Значне скупчення великої артилерії бойовиків зафіксували в Новоазовську. Відповідні фотографії опублікувала група розвідників. «Інформнапалм». за їхніми даними в місті знаходяться близько 10 120-мм самохідних установок гвоздика, а також близько 15 вантажівок. Інформнапалм запевняє, цю базу окупанти використовують давно і активно для провокаційних обстрілів на Маріупольському напрямку. Нагадаємо, згідно з Інськими домовленостями артилерія калібру понад 100 міліметрів повинна бути відведена від лінії розмежування щонайменше на 25 км. кілометрів. Раніше терористи не допустили до Новоазовська спостерігачів ОБСЄ. Їх зупинили попереджувальним пострілом у повітря. Крім того, розвідка «Інформнапалм» неодноразово фіксувала присутність під Новоазовськом кадрових російських військових.